З одним із таких українських воїнів ми будемо говорити просто зараз в ефірі. І принагідно привітаємо зі святом. До нас доєднується Олександр Мамай, боєць спецпідрозділу гвардії наступу. Він долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю. Вітаю зі святом. Бажаю здоров'я. Слава Україні. Вітаю, героям слава. Пане Олександре, я би хотів вас розпитати про Бахмутський, про ситуацію на Бахмутському напряму. Ну, принагідно, це важливо. На вечір, напередодні, зі зведень Генштабу було відомо про загалом 19 атак, це близько 8-ї вечора, 19 атак росіян на позиції наших бійців у районах Кліщівки, Андріївки, на схід від Південного. Будь ласка, розкажіть, ну, хоча б в загальних рисах про оперативну ситуацію на тепер. Ну, скажу одразу, що я перебуваю трішки північніше, так. Не секрет, що наш спецпідрозділ перебуває неподалік Кремінної, так. Це район кремінських лісів, серебрянських лісів. Але все одно оперативною обстановкою я володію в загальних рисах. Хотів би сказати, що, звичайно, російським окупантам разом з їхнім командуванням потрібна хоча б якась перемога до Нового року, щоб зафіксувати, бодай, якийсь результат за цей рік, тому що ми всі прекрасно розуміємо, хто аналізує інформацію з фронту, хто перебуває на фронті, що в росіян ніяких оперативно-тактичних успіхів у цьому році не було, окрім ось на початку цього року ситуації з Бахмутом. Тому і враховуючи те, що на Бахмутському напрямку нашим військовим, я маю на увазі нашим всім силам оборони України, вдалося відкинути окупантів з окремих сіл і висот на Бахмутському напрямку, зрозуміло, що ще якась невеличка перемога просто необхідна російським окупантам, враховуючи особливо і те, що на Авдіївському напрямку росіяни зав'язли в боях і ніякого такого бліцкригу, як вони самі в своїх ефірах люблять говорити, у них не вийшло. Кидок мангуста, пам'ятаєте, вони казали про кидок мангуста. А скажіть, будь ласка, якого роду атаки зараз ідуть? Чим і як атакує ворог? Ми розуміємо, що це відчайдушні спроби, і ви абсолютно маєте рацію. А яку тактику обирають наші вороги? Зараз тактика змінилась відверто, і якщо раніше ми всі говорили про м'ясні штурми, про те, що росіяни посилають там такими хвилями свої атакуючі, з більшою мірою росіяни роблять ставки на міномети, артилерії, півдрони, буваючи і про дрони зі скидом. Можна говорити багато про FPV-дрони, але факт залишається фактом, що зараз у нас паритет і того успіху, і ті переваги, яка була в минулому році, я маю на увазі перевага на боці Збройних сил України і всіх сил оборони України, зараз цієї переваги немає. Зараз росіяни навчились також швидко і багато робити FPV-дронів, їхні оператори також навчилися це робити відносно точно, і тому у нас зараз паритет по FPV-дронах. Не потрібно тішити себе ілюзіями, потрібно говорити правду для того, щоб виправляти свої помилки і накопичувати свої ресурси. Мені здається особисто, що по FPV-дронах потрібно робити головний акцент на рівні держави, і ми спостерігаємо, що все-таки держава приходить до розуміння, що FPV-дрони – це рівень державного виробництва, а не рівень якогось окремого виробництва, окремих організацій, компаній чи волонтерів. Ну і на продовження цієї теми, от Олександр Бородін, це пресофіцер 3-ї штурмової бригади, минулого ще тижня наприкінці, він в одному з інтерв'ю сказав, що росіяни намагаються застосовувати FPV-дрони вже і вночі. А що це за дрони, якщо знаєте, звісно, і чим це ускладнює роботу нашим бійцям? Ну, все дуже просто. Всі нічні дрони, вони просто використовують тепловізійні камери. І це є проблемою, тому що зараз, як ми всі розуміємо, погода, ну, як завжди, погода дуже сильно впливає на ситуацію на фронті. Зараз випав сніг, зараз земля покрилася такою скоринкою зі снігу і льоду. І зрозуміло, що зараз дрони тепловізійні дуже контрастно бачать цілі вночі. І це робить проблемним пересування, наприклад, вночі. Але це стосується як і нашої сторони, так і ворожої. І от FPV-дрони з тепловізійними камерами, вони досить є небезпечними, тому що вони зараз в зимовий період будуть бачити досить контрастні цілі. І враховуючи те, що, я повторюся, оператори російські, вони також вчаться, вони
навчилися вже більш точно працювати. Для того, щоб боротися з ворожими FPV-дронами, також не є секрет, потрібно встановлювати антидронові спеціальні або рушниці на позиціях, або глушилки, або пристрої, які обманюють GPS-сигнал цих апаратів, ну або просто глушилки, які будуть ребом їх глушити. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, ще більше за вашу службу. Мушу сказати, абсолютно професійне включення, дасте фору багатьом, між іншим, журналістам. Це Олександр Мамай, боєць спецпідрозділу гвардії наступу, був у нас на зв'язку. Я ще раз вітаю зі святом. Будь ласка, бажаю вам здоров'я, залишайтеся живим і бажано у безпеці, якщо це можна. Дякую вам. На все добре.